вечір в ефірі програма «Гаряча лінія». І у нас в студії керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області Єляна Пацюк. Доброго вечора, раді вітати вас у нашій студії. Пане Єляно, ну, перш ніж ми розпочнемо свою розмову, я хочу поділитися враженнями. Ці вихідні я провела на дачі, і перше, що я побачила, коли приїхала на дачу, це спалений очерет. Видовище надзвичайно сумне, і, наскільки я розумію, це сьогодні є проблема. Не тільки очерет там, де ми відпочиваємо, взагалі по області. Люди чомусь його палять. Навіщо? І як цього, ну, чи можна якось цього запобігти? Марія, це не тільки проблема така в тебе естетична більш, так? Це як око твоєму неприємно, але коріння найбільш глибоке, тому що вважаючи на шкоду екології, а також про те, що іноді саме очерет знаходиться на поблизу приватних домоволодінь, то може принести шкоду і ще й господарствам приватним. У нас така пожежа була біля підприємства «Владам». Воно, як Велам. Ви знаєте, Велам, да, Велам. Ви б знаєте, що на узбережжі річки якраз знаходиться. І вночі неодноразово горів саме очерет. Окрім того, що це полум'я бачить майже все наше місце, яке розташоване і на узбережжі, і всередині відчувається і запах гарі, і ще летять оці ошметки від пожежі. Крім того, це залучається чимало матеріальних втрат і людських ресурсів. Окрім того, шкода, я вже казала, на колишньому середовищі, а ще й гасити ці пожежі не завжди можливо, тому що під'їзда, як частіше буває, немає, і подавати воду приходиться з найближчого вододжерела або навіть з річки. Тому ще й площі такі, а площі, як правило, вибирають заздалегідь таку погоду, коли вітер. Навмисно так роблять. А навіщо? Навіщо це роблять? Як кажуть рибалки, що коли нерест риби, особливо це щука, так вигідно шукати потім якраз на узбережжі, збирати рибу. І, але це такі, як ми між вами... Може, байки? Можемо і байки, так. А крім того, вважається, що краще, коли виросте новий очерет, і легше буде там виходити на рибалку, і на цьому місці собі зробити такий майданчик для себе одного, коханого. Ну, мої враження з того, що я побачила у себе, так, у дачному цьому селищі, дерева, кілька дерев знищено. Я знаю, що в цьому очереті ми неодноразово спостерігали, там птахи. Подружжя ондатр так, живе, і птахи, гніздів'я. Угу. У мене таке питання, чи можливо, якщо, я не знаю, чесно, хто це зробив, я постфактум вже все це бачила, але можливо притягнути до відповідальності людину, яка це зробила, або довести щось неможливо. Про такі випадки завжди говорять, що яка причина пожежі? Це необережне поводження з вогнем, не встановленою особою. Чому не встановленою особою? Тому що якраз, скажімо таким простим язиком, зловити, впіймати, побачити людину, яка навмисно підпалює. Ну, майже неможливо. Ні. Тому це така, залишається на совісті тих людей, коли це, які це вчиняють. Ну, добре, якщо взагалі говорити про пожежі, зараз такий сезон вже починається, вже спека на вулиці. І наскільки це додає, така погода додає клопоту вам, вашій службі? Якщо казати про пожежі взагалі, то на даний період зареєстровано 752 пожежі на території області. З них це переважно пожежі у житлі, потім це відкриті території, також це на транспорті, на об'єктах. Але слід зауважити, що саме коли стає така спекотна погода і підвищується клас пожежної небезпеки, то зазвичай якраз зростають пожежі в екосистемах, їх кількість. Якщо брати наші святкові дні, то хочу сказати, що громадяни взагалі були трошки сумлінні і небагато було пожеж, це радує, але хвойна підстилка
у нас горіла. Я на припрошую. малих, незначних таких площах, але горіла. У нас є відеоматеріал, давайте подивимося, далі продовжимо розмову. Так. Ми подивилися невеличкий матеріал, то прокоментуйте його, що це ми бачимо. Ми якраз з вами побачили, як гасяться лісові пожежі, які починаються з відкритих територій, саме суха трава. І важкість у гасіння цих пожеж якраз для Миколаївської області є особливою, тому що зараз немає лісників майже. Не фінансується цей напрямок, тому уся надія, в першу чергу, це саме на підрозділи на служби порятунку і на громадян. Пильність – це коли на незначній площі, коли ще пожежа не набрала ще й свого росту, розміру, то можна ще загасити підручними засобами. Це і гілки, це і хлоп-хлопавки, як ми називаємо, у нас вони що також це? Не озброєні. Це такі, можна сказати, собственноручно зроблені пристрої, така резинова штука, які прихлопуються пожежа. За вас закидати піском, але треба мати при собі хоча б лопату і цю хлопавку. І крім того, ще віддаленість районів. Саме це лісові пожежі і відкриті території. Наприклад, якщо це в межах міста Миколаєва, то реагування, час до прибуття буде гораздо менший. А якщо це відкриті території по області, то ви іноді буває більше 40 кілометрів для того, щоб достатися підрозділу пожежному до того чи іншого а місця. А це все час. А це все час. І при наявності вітру ми самі можемо наперед спрогнозувати, який буде розмір цієї пожежі. І якщо казати про суху траву, то ще куди не йшло. А коли пожежа перекидається на верховий пожежу, ми всі знаємо, це Херсонська область у нас була роками раніше, коли залучалися до ліквідації пожежі ще ближні області, із Миколаївської ви області. Теж так, ми так? також приймали участь, тому що і дістатись до міста досить нелегко, і крім того, наявність води у цьому місці – це теж не дуже значний і важливий фактор. Тому що такий момент, що скільки може привезти одна машина води. Тобто їй треба буде повертатися на заправку і гасити пожежу. Наскільки я розумію, святкові дні ви працювали у посиленому режимі, або це для вас такі вже штатні ситуації, до яких ви готові будь-який час? Взагалі, підрозділи службу порятунку завжди готові зреагувати, але для чого саме у святкові дні залучається більше людей? Якщо будуть виникати такі в місцях масового перебування людей, це і лісополоси, це і також відкриті водойоми, наприклад, тому і підсилюється, щоб можна було вчасно зреагувати. Більше залучається техніки, яка стоїть і чекає, якщо вона буде потрібна. І також і більша кількість людей виїздить на пожежу чи ліквідацію надзвичайної події іншого характеру.
Ну, тим не менш, наскільки я розумію, профілактикою ви теж займаєтесь. І яким чином це відбувається? І якщо говорити, ну, я зараз не вимагаю таких, ну, жорстких статистичних даних, але чи збільшилась у нас в цьому році кількість пожеж порівняно, ну, наприклад, з минулим роком, або зменшилась? Якщо зменшилась, то профілактика таки працює, так? Тут є такі суб'єктивні фактори, я б сказала, що профілактика проводиться завжди і в будь-яку пору року, але все-таки більше надія на сумлінність громадян. Статистика кожного року збільшується. І на даний час також на 46% кількість пожеж збільшилась. І це говорить, по-перше, про те, що задумуються люди, коли вони вчиняють такі зимою, лягають спати і не подумавши про те, яких засобів треба вжити, щоб не задихнутися чи продуктами горіння, і провести профілактичні заходи по мешканні, щоб не допустити пожежі. Якщо це літо, коли сім'я вирушає на відпочинок на природу, всі лічі вони вжили заходів, щоб після мене хоч трава не рости. Також тому профілактика є, вона буде, вживається чимало заходів, не тільки з нашого боку, я маю на увазі і службу порятунку. Інженерно-інспекторський склад у вихідні дні, у святкові дні виходить на рейди для того, щоб донести до громадян правила пожежної безпеки, правила поведінки на воді, роздають профілактичну інформацію. Але питання, якщо людина сама не задумується над цим і буде ігнорувати, як можна балансувати цю кількість пожеж? Ну, в лісі, наприклад, чи можна відпочивати з відкритим вогнем? Чи є певні правила, які ви встановлюєте для того, щоб запобігти? Ну, наразі всі ми любимо відпочивати на природі, в тому числі і у лісі, але у спеціально відведених місцях, яких у нас не дуже багато, але вони є. Тобто під вогнище розчищена галявинка, коли немає цієї хвої, яка може зайнятись. Але у нас є ще такі моменти, коли підвищений клас пожежної небезпеки, коли забороняється категорично відпочивати у лісі. Ну, це вже незабаром така. Звичайно, на Київщині вже перед святковими днями було написано, що четвертий клас пожежної небезпеки. А у нас зараз який? З другий, переходячий у третій. Добре, ви певним чином торкнулися відпочинку на водоймах. Така для вас теж актуальна проблема, наскільки я розумію. Перш ніж ми поговоримо на цю тему, я пропоную подивитися знов матеріал і ми продовжимо. Казати саме про профілактику, то не тільки в місті Миколаїв, по всій області проводяться такі заходи, залучаються наші фахівці. І завжди наголошують на тому, що в пляжний період є спеціально відведені місця для купання. Це у нас в місті Миколаєві пляж «Стрілка», це пляж «Чайка» і узбережжя на Миву, де заздалегідь перевіряється дно. І можна сказати, що це безпечне місце для купання. Але громадянами обираються ще багато інших
місць для купання, які не мають паспорта пляжу, але вони вважаються традиційними місцями відпочинку. Тому на цих місцях не можна там за усім поставити табличку і ніхто не полізе у воду. Ми всі знаємо, що це так не буде працювати. Тому профілактична робота саме у цьому напрямку необхідна з нашого боку. Ще у нас є фахівці з акватлону, це спортсмени Федерації підводної діяльності і спорту, які також залучаються з нами до рейдових таких це заходів. Це теж ваші працівники? Або ні, ви... це волонтерська така організація. Ага. І крім того, що вони тренують спортсменів з акватлону, ще й займаються разом з нами з профілактикою. В таборах дитячих, в пришкільних таборах, коли починається саме в червні, в усіх районах і в місті Миколаєві для дітей пришкільні табори, вони також проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Це як зреагувати в першу чергу, коли людина тоне, що необхідно зробити, які сигнали послати чи подзвонити за яким номером нагадування, і як не потонути самому. Якщо, наприклад, дитина 16-річна, не маючи особливих фізичних таких підготовки, буде рятувати такого чималого чоловіка, може і так трапити, Рабу, що і сама. Так, тому в першу чергу завжди говоримо про особисту безпеку і потім навчаємо, як реагувати в такій чи іншій ситуації, якщо це на воді. Дітям малим в першу чергу говоримо про те, що треба покликати дорослих і зателефонувати за номером 101. А чи дослухаються, якщо дитина телефонує? Ми тренувалися, це досить такий у нас досвід непоганий. В школи заходимо своєю лекцією і, наприклад, учні 11 класів даємо їм змогу, попереджаємо оперативно-диспетчерську службу, що зараз буде такий тренувальний дзвінок. І дитина може сама на гучну мовну зв'язок сказати, що відбувається, таке тренування. Реакція буває дуже різна. Ну, я вам хочу сказати, до почервоніння, що... побледні, такі, і кидають навіть слухавку, буває і так. Ну, я вам хочу сказати, що у мене є знайома, доросла жінка, вже достатньо доросла, але у неї надзвичайно такий тонкий, ну, наче дитячий голос. І коли вона телефонує, наприклад, у швидку допомогу, їй не вірять, її не слухають. Це такий момент. Я вважаю, якщо дитини поряд нікого немає, то і може лаконічно висловити, що трапилось і де, то завжди відреагують, навіть якщо це буде дитина. Добре, давайте повернемось до відпочинку на воді. Наскільки, в принципі, актуальна проблема? Ну, я розумію, Миколаїв та взагалі Миколаївська область, так, ну, багато водойм. Наскільки актуальна проблема для нас це? Кожного року, кожного року ми втрачаємо, на жаль, громадян, які мешкають не тільки в межах нашої області і міста Миколаєва, а й гості іноді бувають такі випадки. І що прикро, що найбільше саме загибель – це не на морі Чорному, коли відпочивають чи у Коблеву, чи у Рибаківці, чи в Очакові, саме на річках і ставках. Чому? Тому що ми вже казали про це раніше, на ставках дно не обстежене. Крім того, у різному, при різному самопочутті люди йдуть купатись. Перегрітись на сонці, потім зайти в холодну воду – це як правило. Тому випадки загибелі на воді, на жаль, кожного року трапляються, і вони не свою актуальність не втрачають. Ну, плюс ще любителі алкоголь вжити і піти купатись. Це супутник трагічних випадків алкоголь. Минулому році у нас було два таких епізоди, доволі цікавих, коли своїми здібностями перепливти річку, є такий вислів «П'яному море по коліна», це таки і так, тому що компанія, яка відпочивала на узбережжі Південного Бугу, вони такі потім телефонували до служби порятунку і шукали свою одну
Дівчину, Дівчинце на моє було, так? так, це було в минулому році, якою вважали, що саме можливо нічого не станеться. Все, нічого не станеться, а потім, коли загублюються іноді орієнтири, люди ще забувають про те, що погода буває змінюється. Напрямок вітру змінюється, піднімаються волни. І, наприклад, у нас було в минулому місяці компанія чоловіків вийшла прокататись на човні в районі нафтобази було. У них заглох двигун, і з веслом якась виникла ситуація. Тобто гребти до узбережжя їм було нічим. І тоді вже їм було дуже соромно, що треба було звертатись до служби порятунку. Вони були здивовані, що так швидко зреагували. Але коли вони виражали свою там вдячність, було якось трошки прикро, що у них є такі, ну, здивування. Це норма. Ну, до того ж, в цьому районі навігація доволі серйозна. Таке величезне портове господарство, і човен міг потрапити просто вітром. Далеко за боки, їх вже занесло понад 300 метрів від берегу, а от вернусь назад до історії з дівчиною, її просто не було видно. Виблискували вогні. Через хвилі? Так, виблискували. Воно сліпить, і не видно на воді людину. Тому шукали досить, не дуже так, я скажу, десь півгодини. Добре, є ще одна такий напрямок роботи ваш доволі важливий. На сьогодні ми знаходимо, ви в тому числі, відлуння війни Другої світової. Я знаю, що на Кінбурні триває така серйозна робота, і не тільки в сезон, коли відшукують якісь вибухові пристрої, знищують їх. Як триває ця робота? І у нас невеличкий матеріал, давайте подивимось і прокоментуємо його. Скажи сценарій. Сценарій один. Влітку саме наші відпочивальники, туристи могли спокійно відпочивати на узбережжі нашого улюбленого такого місця Кінбурська коса. Але це не говорить про те, що не може трапитись таких випадків, коли люди на узбережжі можуть виникти. Знаходять через штурмову погоду, так, часто вимиває. Їх вимиває. І острів Березань іноді вимиває, і взагалі на узбережжі можна знайти. Тому саме тут активно працюють і рятувальники, і інші підрозділи, також поліції. У них є у нас сучасні снаряди, якраз виїжджають підрозділи поліції на профілактичну роботу. Починаючи від самих малих, завжди ми розповідаємо про те, які дії не можна, чого не можна робити у разі виявлення вибухонебезпечного предмету або зовні схожого на боєприпас. Ну, власне, сьогодні це актуально і в місті Миколаєві, тому що часто з'являються повідомлення про те, що або дитина знайшла, або хтось там, доросла майже людина щодня. Знайшла. Майже щодня. Так, майже щодня. Коли розпочинаються сільськогосподарські роботи, дуже часто надходять дзвінки про те, що під час
посівних, чи під час якихось там земляних робіт, навіть на присадибній ділянці, коли там тисячу разів вже все копалось, можуть знайти снаряд різний. Тому завжди ми говоримо про те, що пам'ятайте, якщо ви побачили предмет ззовні схожий на боєприпас, ні в якому разі не вживайте ніяких дій самостійно. Зателефонуйте до служби порятунку за номером 101, а до поліції за номером 102. Обмежте доступ сторонніх осіб до цього місця, особливо це стосується дітей, яким це цікаво, і вони ще можуть і почіпати, покидати, засипати землею, нічого, ніяких маніпуляцій з цими не можна робити. Прибудуть підрозділи служби порятунку або поліції, забезпечується охорона цього міста, а крім того, слід в місті, де було виявлено вибухонебезпечний предмет, провести ще й таку... Він може бути не один. Так. Треба в роботу обстежити місце знахідки, тому що дуже часто один, два, а то і більше знаходяться поряд. Не так давно, ось, наприклад, ми всі на Херсонському шосе знаємо магазин «Тоярушка». Поруч з ним було знайдено, так? Поруч з ним було знайдено, так, під час землянних робіт, вибухонебезпечні предмети. Що ж, пані Ільяна, на жаль, наш час вичерпано. Можна було ще говорити про вашу роботу, але час невпинний. То я дякую за те, що завітали до студії, дякую за корисні дякую, поради. Марія. Будемо сподіватися, що наші глядачі дослухаються до ваших порад. На все добре вам. На все добре.